Пані Ганна звернулася до Хмельницького центру надання адмінпослуг, аби отримати новий паспорт громадянина України. Жінка одружилась та хоче взяти прізвище чоловіка. Там їй запропонували оформити пластиковий носій інформації – ID-картку. За місцем прописки мені відмовили, повідомивши про те, що вийшов наказ обласний, і усі книжечки старенькі були порізані, тобто залишилися лише пластики, які волі чи не волі, хочеш, але, ну, тобто там примусово їх треба брати. Жінка каже, пластиковий паспорт їй не потрібний, тож звернулася до усіх відповідних структур, аби її бажання задовольнили. Та жінці знову відмовили. Після цього хмельничанка консультувалась в юриста. Тому що переконання тут суто релігійні, тут немає підстав, і це робота клопітка, і ну, це одиничні варіанти. Ніхто з юристів, ми шукали, я особисто шукала собі адвоката, ніхто в цьому не зацікавлений в захисті. Тобто, наскільки сам собі поможеш, от настільки і будеш мати. Чому прохання пані Ганни не задовольнили, ми запитали у представника Державної міграційної служби в Хмельницькій області. Там пояснили, обирати між пластиковим та звичайним паспортом громадяни можуть лише в одному випадку. За бажанням, коли громадяни України звертаються за вклеюванням, наприклад, за цією адміністративною послугою саме по вклеюванню фотокартки, то, звичайно, вони можуть обрати. Або вклеювати фотокартки у старий зразок паспорта такого, або, звичайно, виготовити собі вже новий зразок. Варто зазначити, на пластиковому електронному носії зберігається уся та інформація, котра є й у звичайному паспорті, тобто дані власника документу та місце реєстрації. Такий документ запровадили в Україні жовтня 2016 року. Видають їх особам, яким виповнилось 14. Це перший документ. Він буде фактично діяти на протязі 4 років, тобто до виповнення особою 18 років. Далі такий документ вже поновлюється кожних 10 років. Та нові технології потребують відповідного обладнання, котрого наразі немає в держустановах. Тож власникам ID-карток доводиться носити із собою роздруківку інформації, що міститься на чіпі. Хмельничанка Ганна від пластикового документу все ж відмовилась. Все-таки вирішенням цієї проблеми стало те, що я залишила все-таки своє дошлюбне прізвище. Тобто змінити свідоцтво про реєстрацію шлюбу набагато простіше, ніж добитися якоїсь правди чи отримати все-таки паспорт старого зразка. Дарина Денисенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.